Всім привіт, друзі! До мене останнім часом досить часто почали звертатись мої знайомі, які володіють там парком спецтехніки і різні фермери, які, купуючи мастила Caterpillar або Cat, помітили щось не те. Якісь відмінності від оригінального мастила, і в першу чергу вони це помітили по ціні, тому що в Україні, наскільки я знаю, лише один офіційний дилер продає дану продукцію, це компанія Zeppelin, а вони купували ці мастила і в інших компаній. Ми не будемо зараз називати імена, назви, але сьогодні я знаходжусь тут в компанії Zeppelin, яка є офіційним дистриб'ютором моторних мастил Caterpillar. І виявляється, вони вже в курсі цієї проблеми. І вони знають, чим відрізняється оригінальне мастило, чи оригінальна олива, яку треба заливати в двигун, від підробної. І зараз ми разом з вами розберемось із представником компанії Zeppelin. Олексій, доброго дня. Розкажіть, що це за бочки, яка із них оригінал, яка із них підробка, і як відрізнити оригінал від підробки? Так, в даному випадку нам пощастило, і один з наших гарних замовників з нами поділився таким в лапках дешевим мастилом чи оливою. І в нас є можливість перевірити, чим все-таки воно відрізняється, чим все-таки воно підкупає наших замовників, і чому вони намагаються його шукати і купувати. Це, я так розумію, підробка? Так. Це навіть візуально помітно, що досить такої поганої якості вже сама ємкість бочка. Видно, що вона навіть бувша, мабуть, у використанні, що можна відразу помітити по оцих кришечках, на яких видно сліди їх використання або встановлення не в заводських умовах. Візуально на бочці ми навіть можемо помітити оригінальні залишки оригінальних ще стікерів наклейок, на яких стерто розпізнавальні знаки партії, дат, або, можливо, це навіть сталося вже з часом, так як бочка явно була вже в використанні, і по ній це видно. Якщо навіть поруч ось ми помітимо, давайте відразу поглянемо на нову оригінальну бочку, да? Вона не вимивалась, вона не чиста, це якраз відразу зі складу. Тобто на ній стікери, фарба в досить чудовому стані, що можна відразу помітити. І візуально навіть помітно різницю зовні просто по якості фарби, по самій бочці. Основне те, що на стікерах в деталі я не буду вдаватися, щоб там мало бути, оскільки стікери це ще оригінальні. І не завжди клієнти звертають увагу на такі дрібні деталі на стікерах, такі як номер партії, там, можливо, там дата виробництва, а в нашому випадку це ще й затерто. Але основне це те, що видно, що самі пломби, якими закриваються бочки, видно механічні сліди їх встановлення. Ці пломби, вони є одноразові, і при відкритті бочки вони відриваються. А їх могли закатати закаточною машинкою? Мабуть, щось, ну, по механічним пошкодженням схоже, що це якісь домашні закруточки. Тобто таке собі кустарне виробництво, тому можемо тільки здогадуватися, що там знаходиться всередині, що туди залито. Відповідно, наш замовник і побоявся використовувати, а передав її нам для того, щоб ми провели випробування і аналіз цього мастила в нашій лабораторії. Тобто він навіть не відкривав Ні, її? Ні, він побоявся її відкривати. З замовником з цим у нас гарні відносини, тому ми йому дали додаткову знижку. Він у нас купив нову оригінальну бочку з мастилом і почувається і він, і його машина зараз чудова. А яка от приблизна хоча б різниця в ціні між цими маслами? Різниці в ціни доходять там до 20-30%. Такі компанії, вони також дивляться і на ту організацію, з якою вони спілкуються, і ціни відповідно під них регулюють. Але, на жаль, такі випадки зараз повторюються. Це не разова така, я б сказав, закупка цієї бочечки у клієнта. Він від своїх знайомих чув, що їм телефонують, пропонують. Тобто це не є таке разове виробництво, що десь хтось розвив одну-дві бочки мастила неоригінального. Виходять на клієнтів, масово їм пропонують. Тому, на жаль, такі випадки зараз масово повторюються як з фільтрами, так і з маслами. А наша компанія, повторюсь, Zeppelin Україна, вона є ексклюзивним і офіційним дилером по запчастинам, по маслам і по спецтехніці на ринку України. Тому, крім нас, офіційно цей продукт завести ніхто не може.
Якщо звернемо ще раз увагу на оригінальну бочечку, то ми можемо помітити на якість установки заводських пломб, відривних кришечок, тобто жодних механічних слідів пошкоджень, стікери, номери партій, все збережено. Ну тут навіть не видно, як вона закатана, таке враження, так, що вона запаяна. Оскільки це все встановлюється на заводі спеціальною машиною, а ми завозимо масла тільки з Європи, з двох заводів іде поставка, це або Швеція, або Фінляндія. Тому на внутрішньому ринку офіційно такого продукту продаватись не може, якщо це не перепродажа. Ну і тут я бачу нова етикеточка. Так, абсолютно нова етикетка з усіми номерами партій, відповідно відмітками, що це масло, це є європейське. Так. А тут, тут відповідно, нічого не залишилось. А як ви думаєте, а чому тут витерте? От клієнт, який купує, він що, не побачить, що тут нічого не написано? На жаль, більшість великих клієнтів, замовників наших, особливо якщо йде мова про бочку з мастилом, таку бочку легковим автомобілем забрати зі складу важко, тому відправляється водій, можливо, і водія задача просто забрати таке мастило, доставити його на місце використання або на склад, тому дуже рідко перевіряють. За етикетку відповідь була просто банальна. Там розвилась, пошкодилась вологою, водою, тому не зважайте, оскільки пломби запаковані. Тому, на жаль, не всі замовники наші звертають на це увагу. Так, ну я тут помітив ще одну етикетку, ось нижче. Так. Нижче, і тут на російській мові написано. Так, це ще, якщо ми ще звернемо увагу ще на один нюанс, трошки нижче на бочці, якщо камера захватить, помітно такий блідо-жовтим кольором шрифт. Це партії, які завозились ще до воєнного часу, тобто масла, які відвантажувались катерпілером з Європи на СНГ. Тому тут і на трьох мовах, не буду називати ще які, крім української. На нашій же бочці, де йде чисто європейська партія, уже новий шрифт, тобто який йде тільки під європейські поставки, з яких ми, відповідно, своє мастило і завозимо. Шрифт такого синюватого кольору, так, так. Синій, а там жовтий. Але знову ж таки, якщо хтось використовує бувші використанні бочки для того, щоб туди розвивати свій продукт і для подальшої реалізації, абсолютно не факт, що вони можуть використати або десь перекупити у наших же замовників і белушні бочки вже з нової партії. Uh-huh. Тому я б на цьому увагу не акцентував. І єдиний момент, який мені б хотілося б перевірити, щоб все-таки впевнитися в тому, що там залито, і донести це до наших замовників, щоб вони розуміли, чому така дешева ціна. Тобто тара їх не цікавить, їх цікавить продукт, який всередині, і вплив його на їх машину, на ресурс машини. Тому, так як у Caterpillar є власна лабораторія по перевірці, і ми можемо зробити аналіз відповідно цього мастила, що всередині, ми можемо відібрати проби з оригінальної бочки, щоб це було показово, тобто відкрити прямо її зараз, нову абсолютно, і відкриємо ту бочку, в якій ми сумніваємось. Відберемо два зразки, відправимо їх в лабораторію, і коли дочекаємося результату, ми побачимо і різницю в присадках, а якраз питання ж не в в'язкості мастила, а в наявності тих присадок. Оскільки Caterpillar при виробництві своїх масел, він закупає їх на заводі ExxonMobil, але ExxonMobil виробив це масло виключно на замовлення заводу Caterpillar. Тобто Caterpillar під специфіку своїх машин, під запланований ресурс цих машин, регламент ТО, під особливості конструктивні двигунів, були розроблені спеціальні рецепти для моторних, гідравлічних, трансмісійних мастил. І по цим рецептам ExxonMobil виготовляє катовське мастило. Тобто це не є мобіловський продукт, це є продукт Caterpillar, який виготовлений на замовлення Caterpillar. Там, я так розумію, в підробній оливі може бути густина та ж сама, в'язкість та сама, да? 15W40, але рецептура може бути зовсім так. Інша і може бути навіть тип оливи зовсім інший. Можливо. Тобто, скажімо так, той початковий продукт, з якого виготовляється олива? База. База, да, база. Так. Це один момент, в'язкість. Інший момент – це, звісно, присадки, оскільки все-таки присадки також не менш важливі в роботі двигуна, в збереженні його ресурсу і підтримці його продуктивності. Інший момент, оскільки даний виробник використав БУ тару, незрозуміло, в яких умовах воно розвивалось, незрозуміло, що там було в цій бочці,
чиста вона була, що до цього туди було залито, в яких це умовах було розлито. Тому мені ще цікаво, крім складу цього мастила, наявності присадок і порівняння з оригіналом, також цікава його чистота. Оскільки навіть якщо там продукт плюс-мінус середньої якості і шкоди для машини він відразу не принесе, але якщо воно забруднене або з сторонніми домішками, відповідно, це все попаде в двигун машини і в інші компоненти. Ну і вплине на подальший ресурс. Звісно. Тому, маючи можливість відправити такі зразки в нашу лабораторію, я це, відповідно, і хотів би зробити. Давайте, да, давайте. Так, зараз тоді ми відкриваємо. Спочатку відкриємо оригінал. Ось ми бачимо одноразова пломба. Відкривши бочку, відповідно, вона пошкоджується. Угу, бачимо так. Кришечку. Тепер зробимо аналогічну процедуру. Мені цікаво просто стан самої кришки, в яких умовах вона заливалась. Так, а тепер? А тепер дивимось. Да, самому цікаво, що там. І бачите, воно навіть не відривається, бо вона закатана так, що... Не в тих умовах вона закатувалась? Так. Так. Так, кришечка. Кришечка відразу бачимо. До речі, тут якийсь герметик, наче на. Це залишки від кришечки. Склонду. Єдине, що різниця, дивіться, навіть кришечки, бачите, ось наша оригінальна. Тут вони закуповують десь. Ага. Мабуть, в Китаї, можливо, мабуть, да. Подешевше. Да. Зовні вони дуже схожі. Нанесено логотипи виробника цих кришечок, але навіть трошки інший метал, цей гарно відкрився, ця відповідно через. Так. Плюс-мінус зовні чисто, залишки, звісно. А ця кришечка, вона може бути повторно закрита? Вона так. Закручується, так? Да? Кришечка, звісно, зараз ми спробуємо її відкрити. І, до речі, навіть не сильно закручена. Обережно зараз ми її відкрутимо. На кришці, бачу, залишки заливали. І відберемо дві проби. Спочатку оцінимо візуально, просто на колір. Відрізняється, не відрізняється. А саме цікаве, потім побачимо вже по результату аналізу від лабораторії. Лабораторія зможе показати нам наявність присадок, що нам цікаво, перевірить в'язкість і відповідність його до базового зразка, який ми відберемо з нашої бочки. І також побачимо наявність в цьому зразку домішок. Можливо, там залишки вологи, води, палива, пісок. Це також нам цікаво, бо ми не знаємо, в яких умовах розливалось. Так, є. Тепер відкриваємо нашу. Як кришечка тут не деформована, відкрилась вона навіть легше. Є. Є. Ага. Ємкість його перевірить можливості немає, наскільки вони там завели, але мені здається, в цій бочці його навіть трошки більше, ага. Чисто візуально. В оригінальній. В оригінальній, так. Да. Якщо у вас камера захватить, можливо, буде видно. Якби був щуп, можна було поміряти? Так. Якийсь. До речі, на цьому теж можна зекономити, заливши менше оливи. Так, зазвичай в такі бочки з самого дна насосом для роздачі і потім розлив каністри відібрати важко, тому, звісно, там зараз використовуємо спеціальні контейнери, оригінальний продукт. Ті, які ми потім відправляємо як зразки в лабораторію. Тобто тут іде чистий контейнер, одноразова трубочка для відбору проб. І відповідно відберемо два зразка. Один з оригінального, угу. І один з нашого. Воно все одноразове, це ви так, його зараз воно... розпакуєте, і воно як в аптеці, да. Фактично. Розпаковую, потім запаковується окремо такий зразок. Ось такі контейнери. І потім відправляється
в лабораторію в Швейцарію. Так, давайте починати. Ви часто стикаєтеся з підробними оливами? Останнім часом так. Тобто, як тільки економічна ситуація погіршується, і справи у наших замовників трошки погіршуються, вони починають шукати альтернативу. Так. Клапан нам не потрібний. Ми його демонтуємо. Це клапан використовується на машинах, якщо необхідно відбирати безпосередньо з фільтра на машині. І як бачимо, тобто контакту, в принципі, коли зразок масла буде проходити через трубочку, відразу попадає в контейнер, тобто з насосом він не контактуватиме. І відбираємо зразок. Такі зразки ми відбираємо при проведенні технічних обслуговувань на машині для того, щоб своєчасно помічати можливі потрапляння масла охолоджуючої рідини, палива при поломках машини або також знос якихось компонентів. І якщо це проби такі відбирати на машині поступово і планово, аналізувати і дивитися, що якийсь компонент в машині починає зношуватися або щось стороннє попадає, то відразу і своєчасно можна клієнту дати рекомендацію про необхідний ремонт, своєчасну зупинку машини і ремонт або усунення такої несправності меншими коштами і меншим часом, що дуже важливо при ремонті таких машин на об'єктах. Так, і в нас вже зразок відібраний. Так. Скільки часу займає лабораторне дослідження? Якщо це не потрібно зробити швидкий тест, то стандартно до 2 тижнів. Тобто, якщо це плановий, без будь-яких візуальних відхилень або скарг попередніх. Якщо потрібно зробити експрес-тест, коли зразок відправляється відразу після відбору, то результат ми можемо отримати до тижня часу в залежності від доставки. Ага. Зараз чого до тижня, оскільки служба DHL ще повноцінно не працює, авіадоставка. Так, бачимо зразок оригінальної моторної оливи. У такого кольору ми набрали до відповідної мітки. І зараз просто хоча б візуально порівняємо із... Це у нас іде одноразове. Він буде використовуватись. І для відбору цього зразка використовуємо новий контейнер. Клапан видаляємо. Так, і вибираємо зразок. Thank you.
Так. Ще. Навіть візуально видно, да. Тобто це відкидає версію про те, що наш замовник міг купити просто за дешевше оригінальне мастило, на яке, наприклад, десь застоялось на складах або залишалось коло старих закупок. Тому візуально помітно, що це явно не оригінальний продукт. А які ваші припущення? Що воно може бути зроблено? Припущень може бути багато, це як може бути якийсь локальний виробник мастила, так? Як може бути просто якесь, як зараз кажуть, очищене. Але основне те, що якби це був навіть якийсь локальний виробник якісної оливи, да, якийсь наш рідний, і цей продукт би був плюс-мінус гарної якості, то не було б сенсу ховати цей продукт в іншу тару. Цей продукт би сам себе продавав відповідно за ці кошти. А якщо ця компанія ховає цей продукт в іншій бочці, значить вона не може сама його продавати, цей продукт, значить якість його сумнівна. Або він просто не коштує цих грошей. Ага. Так. І... Є. Тобто 70 десь доверху, так? 7, так? Да? Так. Да. Доверху десь 7. Ну, це аж до верхньої самої точки. По верхній, так. Да. По верху різьби. Ага. Міряю. Так. Дивимося, що оригінально, каже бочка. Є. Ну, зніміть, будь ласка, щоб покажіть, що я якраз до поверхні дістав. Ага. Тобто навіть в тій бочці не оригінальній його. Трошки менше. 2 сантиметри. Навіть на цьому об'ємі. Ми спробували понюхати одну і другу оливу, і вони при цьому кардинально відрізняються, друзі. Тому що оригінальна, пах, ну, запах такий чистий, трошки навіть хімічний запах. Тут же ж запах з такою гірчинкою, ніби як, можливо, як для когось це соняшникова олія, для когось щось схоже на трансмісійну оливу. От як пахне трансмісійна олива, так пахне ось підробна. Але запахи відрізняються кардинально. Тобто тут такий більш нейтральний запах, тут такий, як на мене, дуже схоже на трансмісійний. А тут же ж. Ну, неприємний запах до такої, не знаю. У мене такі запахи викликають рвоту, якщо довго дихати. Тому, ну, ще один такий критерій, як оцінити оригінал від підробки. Далі, контейнери просто стандартно ми запаковуємо наш зразок оригінальний. І зразок поки що не зрозуміло чого. Вони якось будуть підписуватись? Так. При відправці вони будуть маркуватися і будуть відправлені в лабораторію. Для прикладу, просто хочу показати, як буде виглядати зразок, який надійде нам з лабораторії. Серійний номер машини я прикрию. І відповідно, плюс-мінус, зможемо дати відповідь нашим клієнтам і собі, що було в цій бочці. Що ховалось під брендом Caterpillar, що намагались сховати під брендом Caterpillar в такому вигляді, задешевше. Все. Тоді в наступному відео зустрічаємося. Так, в наступному відео вже буде в нас результат аналізу і можемо вже знати, хто тут заховався. Все. Тоді так. До зустрічі. Дякую. Ну що, друзі, для вас
пройшла одна секунда, для нас пройшло майже два тижні, і в нас вже є результати відібраних проб, і зараз покажемо вам всю правду, що було ж залито таки в тій ємності для моторної оливи. Маємо ось такий отриманий результат на руках по відібраних нами минулого разу пробах. А я нагадаю, що ми відібрали одну пробу з абсолютно нової оригінальної бочки, і інша проба була ось нова оригінальна проба у нас відмічена в такому білотні. Тобто в такому вигляді у нас приходить зразок з лабораторії. Інтерпретація його займається лабораторія, з нашої сторони проводиться тільки переклад на українську мову. І нагадаю, минулого разу ми відібрали оригінальну оливу з оригінальної бочки. І оцим жовтим кольором підфарбований це зразок, відібраний з начебто оригінальної бочки, але все-таки незрозумілого продукту. Відповідно, ми і хотілося за допомогою цього розшифровки цього аналізу дізнатися, що все-таки в тому продукті за дешевою ціною у нас знаходилось. І що ми можемо сказати? В першу чергу те, що кидається в очі. По отриманій розшифровці наявності присадок, ми можемо бачити, що наявність присадок не відповідає кількості тих присадок, які були в нашій оригінальній оливі, тобто верхній рядочок. Нижній, це, нагадаю, це з тієї незрозумілої бочки. І знизу можемо бачити, є розшифровка, чи було там відмічена наявність палива, яка наявність там вологи була відмічена. І воно, в принципі, знаходиться в межах допустимого. Тобто, в принципі, той продукт, ту бочку був розлитий в плюс-мінус відносно чистих умовах. Але звертаємо увагу на висновок, який все-таки зробила лабораторія. Він не менш цікавий. Спочатку коментар до оригінального. Стан оливи та матеріалів, зношення в нормі. Тобто, завод підтвердив, що той зразок, який ми подавали, а вони не знають, що то був зразок абсолютно новий, з абсолютно нової розпакованої при вас же бочки. І вони підтверджують, стан оливи та матеріалів зношення в нормі. Це був оригінальний наш зразок, 21-й. А тепер ось третій, з тієї незрозумілої бочки. Вони вказують наявність води, але це, в принципі, в межах норми. В'язкість заміряли по їхніх параметрах, по їхніх стандартах. І вони підтверджують, що в'язкість більше відповідає САЄ 15W40. Тобто по в'язкості воно відповідає оригінальному. Моторному. Моторному, да. Тобто по в'язкості у нас начебто питань немає. Але ж в'язкість – це не все те, що ми маємо отримати від моторної оливи, щоб воно працювало так, як має працювати. І дивіться, що вказано далі. Присадки не відповідають CAT, DEO, Diesel Engine Oil. Присадки більше схожі на CAT, DTO, тобто Transmission Drive Train Oil 50. Дана абревіатура відповідає трансмісійному маслу. Тобто лабораторія робить висновок, що пакет присадок більше відповідає трансмісійній оливі, ніж моторній. Тобто минулого разу фактично нюх нас не підвів. Нюх нас не підвів. В принципі, колір також вказував, що продукт зовсім не тої якості і, можливо, не того складу. Да? Звісно, сам пакет присадок, їхню кількість, їх склад ми відчути не могли, але лабораторія наші припущення підтвердила, що це все-таки не той продукт, за що вони себе видають. Тобто на бочці було указано оригінальна абревіатура моторної оливи 15W40. А по факту там тільки в'язкість, яка відповідає моторній оливі Caterpillar, а пакет присадок більше схожий до трансмісійної оливи. До чого це могло б привести? Ну, я думаю, кожен сам собі зробить висновок, оскільки всі розуміють, що до моторної оливи вимоги дуже високі, це мають бути і гарні миючі властивості, антипінні властивості, антикорозійні і так далі. До трансмісійної оливи вимоги, можливо, трошки менші, оскільки вузол не так менш температура навантажений і не такі миючі властивості йому потрібні. Тому кожен, я думаю, сам для себе зробить висновок, що з часом буде з цим двигуном, з цією машиною, якщо використовувати і купувати отаку моторну оливу. Моторно-трансмісійну, скажімо. Моторно-трансмісійну, і чого там більше, наразі вирішити можна тільки, на жаль, експериментальним шляхом. На жаль, нас доведеться це робити, якщо замовник таки вирішить придбати це на своїй машині. З часом, да, він буде впевнений, що він купував оригінальний продукт. Відразу, оскільки в'язкість оливи плюс-мінус відповідає по тиску моторної оливи по параметрам машини, він цього не помітить, да? Він буде впевнений, що він купив плюс-мінус дешевий і нормальний продукт.
Але пакет присадок з часом невідповідний зробить, на жаль, свою погану справу. Ну що, друзі, ми показали вам реальну ситуацію на ринку. Ви або купуєте дешевий продукт під маркою оригінального, або ж купуєте оригінальний, де підтверджена і якість, і весь склад тих необхідних присадок, які необхідні саме для вашої машини, для вашого типу техніки. Хто ще потрапляв на такі ситуації і потрапляв в такі обставини, що ви заливали не ті оливи, можете писати в коментарях. Наразі дякую за увагу. До побачення.